нового року лишилися лічені дні, а це означає, що саме час планувати святкове меню і закупитися продуктами. А щоб не витрачати багато часу і не бігати по місту, усе можна купити в одному гіпермаркеті. Там сімейні традиції. Тож, пішли обирати продукти. Так як символ прийдешнього року – тигр і цехижак, то на столі, кажуть, обов'язково мають бути страви із м'яса. За ним і йдемо. Вибір тут аж очі розбігаються. Домашнє печення, сиров'ялене, копчене м'ясо. Є чимало акційних позицій, тож смачненький шмат м'яса ви зможете придбати за привабливою ціною. Невід'ємна частина святкового столу для багатьох – сирна тарілка. Тож його обов'язково кладемо у наш новорічний кошик. У кожному відділі гіпермаркету є велика кількість різноманітних акцій. Тож ваші покупки будуть не лише якісними, а й вигідними. Коли, як це на Новий рік, тішите себе різноманітними смаколиками, тож обов'язково беру делікатеси – червону рибу та ікру. Головний атрибут новорічного столу. Риба та морепродукти тут на будь-який смак, тож ви зможете урізноманітнити своє меню і зробити його в рази кориснішим. А щоб вітамінів було ще більше, обов'язково наповнюємо новорічний кошик фруктами. Символ нового року – мандарини – беремо обов'язково. Як на мене, це найкращий десерт замість усіляких тортиків на ніч. І ще додамо трошечки екзотики. І візьмемо ананас. Продуктів для закусок у мене вже вдосталь. Та яке святкування Нового року без традиційного келиха шампанського під бій курантів? У гіпермаркеті там-там широкий асортимент ігристих вин на будь-який смак та гаманець. Тож тут знайдуть щось для себе будь-які гурмани. І на завершення – гостинці від Діда Мороза. Як же ж без новорічних подарунків під ялинку, адже саме цього так чекають наші дітки. У там-тамі можна обрати як просто солодощі, так і цукерки з іграшкою. А так як символ Нового року – тигр, тому беремо. Мій новорічний кошик зібраний, втім у кожного свої уподобання. У відділах гіпермаркету там-там широкий асортимент товарів. Тут ви зможете придбати і свіжу продукцію, і напівфабрикати, і навіть вже готові страви. І метушитися містом у пошуках потрібного вам не доведеться. М'ясо, риба, фрукти, новорічні подарунки, шампанське – все придбали. А головне – швидко і в одному місці. Тож, йдемо розраховуватись і готуватись до Нового року.